У селі Виноградні Сади біля пам'ятника визволителям збираються жителі села, школярі, делегації з Миколаєва, Одеси та Сполучених Штатів Америки. Щороку тут відзначають День визволення Південно-Західної України від нацистських окупантів. Під час румунської окупації з 1941 по 44 роки територія входила до складу Трансністрії. Лунає гімн України. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ірий Роман служить панахиду. Як твоє серце сіле слово, цей син сходу трині пісно, і во віки віков. Сквер у селі Виноградні Сади віднині носитиме назву родини Блануца – праведників світу. Тут відкрито і меморіальну дошку сім'ї, яка врятувала не одне життя. Біля меморіальної дошки Світлана Дудар. Жінці вручили пам'ятну відзнаку. Вона добре пам'ятає, як її батьки також рятували єврейських дітей. За те, що ми спасали євреїв, за те, що мама їсточки їм носила. Вони в нас були, була одна жінка із двома дітками. Своїх двоє дітей, а двоє діточок були в неї прийомні були дітки, вони в нас у конюшні були. Батько мій забрав 30 чоловік із Доманьовки, бо він був старостою. Узяв сюди їх на роботу, щоб вони тут робили. Каже, я спасу їм життя. Ну, а дітей же ж треба було ховати. Та вже ж попід хати батько сказав, що забирайте тих дітей. Тоді, як уже прийшли наші, скоро, та вже тоді вони повиходили. Батька судили, дали батькові 25 років. Врятовані єврейські діти не забули про її сім'ю, говорить Світлана Дудар. Батько сидів в Одесі, вони все время їздили, все время возили передачі батькові. Тоді після вже 48-му году приїжджали сюди до нас. Після мітингу в селі Виноградні Сади – вшанування пам'яті у селі Богданівка. На місці масового поховання 54 тисяч вбитих людей. Пам'ятник Холокосту тут встановили у 91-му році. Тиждень тому його пошкодили невідомі. Тут читають молитву в пам'ять про всіх загиблих євреїв у Європі. Наспомнить Господь всі душі общин Дома Ізраїля в ізгнанні в Європі, які були предані пламені в роки катастрофи. 6 миллионов мужчин и женщин, девочек и мальчиков, юношей и девушек, стариков и младенцев, убитых и уничтоженных с ужасной жестокостью, павших от нас. Мітя Биков сьогодні єдиний, хто вижив у концентраційному таборі тут, у Богданівці. Півтора роки з родиною в 33 людини я був пригнаний до цього місця масових вбивств. Побачивши пошкоджений пам'ятник із намальованою свастикою, відчув нестерпний біль, каже Мітя Биков. Я відчув розірване серце. Ми робимо щось для цього місця. Це для того, аби жила пам'ять. Я розумію, що покладаючи камінчик або квіти, я віддаю моїм предкам, які загинули тут. І, відповідно, можу сказати, що ми висадили тут 127 дерев. Уявіть собі, через роки, якщо тут виросте гай, і своїм шумом буде доносити світові про ті жахи, які були. Михайло Гольденберг, голова Миколаївської обласної єврейської громади, бачив пошкодження на пам'ятнику тиждень тому. Втім, щоразу бачити це боляче, говорить чоловік. Щоразу, коли наближаєшся до пам'ятнику із такими понівечними табличками пам'ятними, з цією свастикою, з цими мерзенними написами, щоразу відчуваєш біль та відчай, адже стільки років ми відзначаємо визволення від фашизму, від нацизму. Та, здавалось би, дійсно закінчилась війна, і вона забрала з собою цей слід. Здавалось би, нацизму. Але все ж таки його зерна сходять в різних варіантах. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.